Ремонт короткої ділянки на Преображенській між Пантелеймонівською і Новощипним рядом кардинально не змінить схему дорожнього руху. Затори, блокування трамваїв через фури, які розвантажуються на ринку, нікуди не дінуться. Такий висновок можна зробити за підсумками засідання транспортної комісії Одеської міськради. На питання голови комісії Петра Обухова, чи планується в плані ремонту огородження трамвайного полотна, від дорожників пролунала далеко не обнадійлива відповідь. Питання, чи буде там відокремлений трамвайний рух від автомобільного? Там ні. Ну, ви розумієте, що це найважливіше місце в Одесі, де це потрібно зробити. А скажіть, будь ласка, якщо у нас вся вулиця Преображенська, от у нас як є зараз, да, трамвай, як ми на цьому віддільному кусочку зробимо відокремлений трамвайний рух? А ми повинні зробити на всі Преображенській відокремлений трамвайний рух. А тут це найважливіше, тому що саме тут блокують трамвайні рейки торговці о 5-й годині вечора. Усі це знають, трамваї там не ходять. І потрібно фізично зробити, щоб вони не могли блокувати там трамвайний рух. Ну, це не буде швидкісний трамвай, якщо він не буде відокремлений. Я думаю, якщо повністю, як він розглядається від поселка Котовський, то, що ми зробили і Маринецька, і Софіївська, і все остальне, якщо тільки його треба розглядати в комплексі, а не просто от на окремому кусочку. Ну, тоді так. Тут же ви ремонт проводите цього кусочку? Так. Так, будь ласка, як ми будемо відділяти на вулиці Прибіжен, яку ми провели 2 роки назад? Ну, якось бордюрчиком. Ну, на слідуючому капітальному ремонті там можна вчити через 12 років. Зазначимо, що за такий ремонт планують віддати 91 мільйон гривень. Довжина ділянки, яку будуть рятувати, лише 164 метри.